На початку вересня Арсен Аваков звернувся до Кабміну з тим, щоб на доплати поліцейським з ковід-фонду виділили майже 2 мільйони гривень додаткових. Чи ці гроші вже виділені, погоджені? Значить, ні, ці гроші ще не виділені, але питання в тому, що в нас вже біля більше 5 тисяч поліцейських, нацгвардійців, прикордонників захворіло на коронавірус. Більше 20 осіб загинули. Саме поліцейські, другі після лікарів, по підвищенні чутливості до захворюваності. Тому що поліцейські, як і лікарі, постійно контактують з великим колом осіб. Не всі повністю поліцейські, є і ті, хто виконують адміністративні функції, сидять в кабінеті. Але 15 тисяч патрульних поліцейських, прикордонники, які зустрічають іноземних гостей в нашу Україну, вони всі під ризиком ураження. Навесні цього року Арсен Аваков добився виділення 2,5 мільярдів з бюджету, які пішли повністю на доплати 87 тисячам співробітників МВС. Три місяці ми доплачували б 50% грошей для наших співробітників. Зараз є питання, що їх потрібно також мотивувати. Ну, тому що от є патрульний поліцейський, і жінка каже, та може киньте цю роботу патрульній поліції. Ти кожен день там затримуєш, спілкуєш з десятками людей, ти захворієш на коронавірус і вмреш. А багато звільнялися за період? В нас є постійна текучка кадрів, вона в першу чергу пов'язана з низькою зарплатнею. Патрульний поліцейський в місті Києві отримує 12 400 гривень. Зараз водії маршруток отримують 17-18 тисяч гривень. Грузчики в супермаркетах 14-15 тисяч гривень. Але ж вони не несуть такої відповідальності перед суспільством і не ризикують своїм життям та здоров'ям, як патрульний поліцейський. Окей, ну питання в тому, чи багато за час пандемії патрульних звільнилося, власне, через брак зарплати. Ви знаєте, я хочу сказати, що хтось, можливо, звільняється, але є ті люди, і ми постійно підтримуємо саме тих, які хочуть служити довго. Якщо повернутися до 2 мільярдів, вони викликають запитання ще й тому, що цього року були дивні витрати в структурі МВС, там, наприклад, да? Майже 6 мільйонів гривень вже витратили на виробництво нагородних знаків там за 10-15-20 років сумлінної служби, там тисячі знаків. Вже замовили в вересні ще більше, як на мільйон гривень таких знаків. МВС замовило на подарункові знаки 1,5 мільйона гривень. Через Прозоро? Тобто, да, через Прозоро, це все є на Прозоро. От, і ви розумієте? Тобто, з одного боку, МВС каже, нам потрібно більше грошей на доплати, з іншого боку, витрачаються мільйони на необов'язкові речі. По-перше, в структурах МВС працює більше 320 тисяч осіб, а по штату близько 350 осіб повинно бути. Тому ми закуповуємо нагородні відзнаки, підкреслюю, через Прозоро, відкрито, через відкриті конкурси, тому що потрібно надавати як матеріальну допомогу співробітникам будь-якої бюджетної структури, так і є питання стимулу людини, яка отримує нагороду. Придумали тобто, нагороди, без цього не нагороди, можна було в нагороди, рік, да, якісь пандемії. Відзнаки, їх придумали, якщо не помиляюся, 2000 років тому в давньому Римі, коли почали нагороджувати легіонерів за їх послуги не тільки матеріальною винагородою, але певними там орденами. Там, це відзнаки, які потрібно надавати. Ну, наприклад, от ви можете подивитися, як патрульний побачив, їдучи в вихідний день, як пройшла ДТП. І він кидається, витягує дитину, якій ніжка була зажата в машині, в якої загинув батько, до речі, водій. Він її витягує, рятує, робить штучне дихання. От цьому патрульному ми хочемо додати цю нагороду. Або інший патрульний, Данило, я перепрошую, інший патрульний бачить визов, людина хоче стрибнути з моста. Вони її переконують і хватають, не дають їй покінчити самому. От ми цих людей нагородимо, крім премії, ще відзнакою. Я розумію, і ця людина буде казати. Тут витрачаються мільйони в той час, коли є проблеми з економікою, коли, зокрема, МВС просить додаткові гроші. Так, ще раз хочу сказати. Так не можна попросити, давайте ми вам ці нагороди дамо там через рік. Скільки нагород? Це ж закуповується тисячі нагород для відзнак. А це є необхідно для стимулювання особистого складу, для того, щоб вони казали, от хлопець, який врятував людину, врятував якогось, він отримав нагороду. Я також хочу. І це стимулювання для того, щоб робити добрі справи. Тут нічого поганого немає. Ну, як вам сказати? Ну, це виглядає трішки, якби, не першої необхідності витратою. Я от так от скажу.